Вітаємо вас на дні. За час широкомасштабної війни з'явилось чимало історій, які стали вже легендарними. Одна із таких історій – історія крейсеру «Москва» та легендарної фрази, яка пролунала з острову Зміїний. До речі, ви знали, що саме крейсер «Москва» – один із найновіших культурних об'єктів підводної спадщини України. Що таке «Отрицательне сплиття»? Це новий проект, а точніше короткометражний фільм, який розповідає історію крейсеру «Москва» та того, як він затонув. Цей проєкт, він йде від військово-морського музею України, от, якому, в принципі, і належить цей крейсер. Тобто, є директор цього музею, його звати Сергій Воронов, він, до речі, дуже такий відомий археолог, підводний археолог, і от він до нас прийшов. Він каже, що я нещодавно зареєстрував новий експонат в своєму музеї, це крейсер «Москва», зареєстрував його як наслід культурної спадщини в ЮНЕСКО. І ми такі, ух ти, і що з цим робити? А потім до нас дійшло, що ну, це ж дійсно експонат. Експонат найбільшого корабля, потопленого з часів Другої світової війни. Експонат, який несе величезну історію. І про цей експонат можна щось розповісти. І потім я вже прийшов до Андрія і кажу, Андрій, дивись, яка крутезна ідея. Можна щось зробити, щось нове, щось більше, ніж просто експонат, який зареєстрований за номером 2064. Вирішили зробити так, щоб кожна людина над цією ідеєю задумувалась більш глибше і сприяти на всі органи чуттів. Тобто зараз, коли ти заходиш, ти начебто пірнаєш цю подію, ти знаходишся всередині цієї події і переживаєш всю історію, про яку ми розповідаємо, як нібито із середини. Ми хочемо привести цей фільм в Європу і сказати, дивіться, ось реальний корабель, ось він лежить там на дні. Ось про цей корабель розповідали сотні, тисячі історій, який він вбивця авіаносців, але його підбили дві ракети. Дві ракети, які розраховані на збиття кораблів водоз'ємністю 5 тисяч тонн. У Москві 13 тисяч тонн, вона більша, ці ракети не могли його втопити. Ось що значить російська пропаганда. Суцільна брехня. І цю історію ми хочемо донести всьому світу. Зараз ми знаходимося якраз плюс-мінус на висоті крейсера «Москва» 40 з чимось метрів. Ну, «Москва» трохи вища, але я думаю, що для цього виду його, в принципі, супер. По довжині вона буде якраз як половина всього поля ВДНХ. От, і таким чином ми можемо уявити, яка саме громадина йшла і на остров Зміїний, і ходила Чорним морем. Чому це важливо? Тому що ми хочемо, щоб кожен зрозумів, що коли на тебе йде такий масштаб, що це не історія про лише там про наліпку на авто, русський воєнний корабль пішов. Це не банальна фраза, це не марка. Це ціла історія, в яку, якщо ми, ну, якщо кожен уявив собі, що на нього прийшла оця машина, і він зміг би це сказати, то я вважаю, що багато людей би змінили світогляд. Показую правильний варіант дзвону в Ринду про загиблий крейсер.